Вечір добрий. На каналі «Кіровоград. Час новин». Мене звуть Анастасія Мусатенко. Вітаю. І сьогодні розкажемо про таке. Троє розбійників проти стареньких. У Знам'янці затримали злочинців, що скоїли напад на пенсіонерів. 50 тисяч дерев. Такі результати акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» на Кіровоградщині. Танцюють зі змістом. В Кіровограді пройшов флешмоб, покликаний допомогти дітям-сиротам. Далі про все у подробицях. У Знам'янці міліція затримала молодиків, які серед білого дня били, грабували стареньких. До нападу злочинці готувалися ретельно. Перед тим, як іти на справу, попередньо навідувалися до пенсіонерів під виглядом винаймачів житла або пропонували допомогти по господарству. Про гангстерів зі Знам'янки. Далі у сюжеті. Матроні Балах 85 років, жінка мешкає сама. Поратися по господарству старенькій важко, тому коли у дворі з'явився чоловік і представився соціальним працівником, пенсіонерка тільки зраділа. Той запропонував полагодити холодильник. Про лихі наміри зловмисників жінка здогадалась не одразу. Постукав у двері, я відкрила двері. Я так глянула на його такий, ну так і завишки так, високий. Поки один із нападників спілкувався з бабусею, інший злочинець стояв на варті. Ну, вирішили допомогти їй відремонтувати холодильник. І зайшли відремонтувати холодильник, маючи умисел, що може в неї щось десь є якісь кошти, щоб подальше їх використати і витратити на власні нужди. Коли жінка відмовилась від послуг незнайомців, один з них дістав електрошокер та вдарив пенсіонерку струмом. І я тільки повернулася сюди, хотіла взяти ключі від фігеля та сказати, піди подивись у фігелі. Коли він мене бере отако за шию, бере і тут щось таке, як пістолет дитячий, дерчить. І я не знаю, як я очутилася долі, що я вже лежала. Як я не поняла. Оговтавшись, бабуся почала кликати на допомогу. Нападники злякалися та втекли. Поцупити нічого не встигли, тому шукати наживу вирушили далі, в інший мікрорайон Знам'янки. Жертвою обрали самотнього пенсіонера. Чоловіка грабіжники побили палицями і відібрали в нього 7 тисяч гривень. Злочинне угрупування міліціонери затримали. Як з'ясувалося, організували його троє місцевих жителів. Це раніше судимі мешканці міста Знам'янка, які скоїли ці злочини. За цими фактами було порушене кримінальне провадження за статтею 187 частина 3 розбійний напад. Молодикам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Ігор Токар, день за днем. І сьогодні кіровоградські інформаційні сайти повідомили про спробу отримання хабара депутатом Кіровоградської міськради. Причетною до скандалу називають Любов Виноградову. За власними джерелами інтернет-медійників, сума, яку мала отримати народна обранниця, складає понад 15 тисяч гривень. Виноградова працює директором 12-ї регіональної філії приватного підприємства «Нива». Воно займається реалізацією арештованого майна. Раніше, як депутат, Виноградова увійшла до депутатської групи «Єлисаветград» в міськраді. Цю групу пов'язують із колишнім регіоналом Миколою Оном. Йдеться в повідомленнях сайтів «Весь Кіровоград» та «Новини Кіровоградщини». Правоохоронні органи офіційно цю інформацію не коментують. У прес-службі прокуратури повідомили, що достовірність оприлюднено, поки перевіряють. Вже майже тиждень в Україні діють нові правила дорожнього руху. Увімкнене ближнє світло фар при русі поза населеними пунктами з жовтня по травень – це головна, але не єдина зміна. З'явилося і 11 нових дорожніх знаків. А от чи по-новому їздять кіровоградські водії, дізнавалася Яна Вечірко. Учні однієї з місцевих автошкіл ще не встигли вивчити старі правила, як довелося вчити нові, доповнені. От знак. Проїзд без остановки запрещено. Запрещається движення транспортних средств без остановки. То тепер существенне доповнення підійшло. Сказано, що не тільки запрещається движення без остановки, а що ми обов'язково остановившись, повинні уступити дорогу транспортним средствам, які движуться по головній дорозі. Викладач Іван Бульдович впевнений, усе нове на користь. Ми, преподаватели, значить, ну не на ура, но, в общем-то, с восторгом практически приняли это новое
дополнения, изменения. Они давно назрели, и вот, наконец-то, они подошли. Відтепер з 1 жовтня по 1 травня усі автолюбителі поза межами міста мають їздити з увімкненим ближнім світлом фар. Та водіїв, що ігнорують нововведення, нині на дорогах області вистачає. Я знаю, але там тільки попередження може бути. Для вас правила дорожнього руху, я розумію, не значить. Якщо значить, звісно. Ні, я просто забув. Таких водіїв-даївців вже можуть оштрафувати. Втім, впродовж місяця обіцяють лише усно попереджати. Деякі водії реагують адекватно на бензин, деякі, як кажуть, нічого не навчить. У нових правилах дорожнього руху особливе місце відвели газонам. На місці, де скопано і росте спеціально посіяна трава, тепер паркуватися заборонено. Дочка заболела, маленький ребенок, спішив. Я вам на перший раз роблю усне попередження, більше такого не робіть, да, і впредь, бережіть природу. Відтепер водії мають знати на 11 дорожніх знаків більше, усього їх понад 300. В наказових знаках рух праворуч і ліворуч замінили стрілками з поворотом на 90 градусів. Зараз вимога дорожніх знаків така, що дорожній знак повинен бути в зоні видимості не менше 100 метрів та висотою, чіплятись на висоту не більше 6 метрів, для того, щоб було краще видно. Серед інформаційних вказівників – початок та кінець щільної забудови. В цій зоні доведеться їздити зі швидкістю до 60 км на годину. А знак «Інша небезпека» тепер має бути із поясненням – зіткнення, перекидання, наїзд на пішохіда чи велосипедиста. З'являться вказівники і перед аеропортом, вокзалом чи поблизу культової споруди. Про нові дорожні знаки попереджатимуть новою табличкою червоного кольору з відповідним написом. Проте нових знаків на кіровоградських дорогах поки що немає. Дорожня розмітка вже цього тижня мала бути 5 кольорів. Наприклад, жовта лінія попереджає водіїв про лежачих поліцейських, а пішоходів мають насторожити червоно-білі переходи. Вони свідчать про особливо небезпечну ділянку дороги. Відокремили шлях і для незрячих та велосипедистів. З'явиться також у нас синя смуга, якої не було раніше. Це буде у нас місце зупинки транспортного засобу на проїжджій частині. Оранжевий колір у нас він був, існував. Це найбільш буде там викрашуватися у нас край проїжджої частини або бордюри, і воно буде забороняти зупинку транспортних засобів. Більшість водіїв, опитаних нашою знімальною групою, про усі ці правила лише чули. Ну там розмітка, я чув, що щось помінялося в розмітці, да? Знаки. Знаки там, да, за знаки зараз пам'ятаю, що ви казали. От нові знаки, от нові знаки. Дивіться, прямо подарую правила дорожнього руху. Дякую. Викладач же автомобільної школи наголошує, дорожні знаки з часом змінюються, але без змін залишилося одне з головних правил – незнання законів не звільняє від штрафу. Яна Вечірко, Ілля Зеленкін. День за днем. За місяць на Кіровоградщині посадили 50 тисяч дерев. Такі результати щорічної всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Стартувала вона у середині березня. До весняної посадки лісівники залучали усіх охочих, а завершилася акція висадкою дерев у Чорному лісі Знам'янського району. Там побувала і наша знімальна група. Охочих садити молодий ліс зібралося близько 200. Тут і лісівники, і чиновники, і представники шкільних лісництв. Аби взяти участь в акції, учні навіть з уроки відпрошувались. Нам директор дозволив, ми самі вирішили допомогти, тому і дозволили нам. Ми вирішили допомогти відтворити ліс, допомогти зробити наше життя кращим. Перед висадкою цю площу очистили від старих висохлих дерев. Тепер тут насаджують молоді дуби. Спеціалісти кажуть, для них тут створені всі умови для гарного росту. Якщо ми не будемо робити вирубку лісу, а залишимо його таким, як є у природі, буквально через 200 років відбудеться зміна порід. І замість дуба череща, то основної лісоутворюючої породи, будуть у нас грабові насадження. Садили ліси обласні очільники. Спочатку для них майстер-клас провели лісівники. Потім вони і самі взялися за лопати. Саджати дерева – це одне з тих, як прийнято казати, речей, тих подій, які залишаються на все життя. Тому я радий, що там посадив сьогодні з десяток цих дерев. Мені приємно, що багато молоді сьогодні. І це свідчить про те, що я впевнений, що з цих дітей виростуть нормальні люди, які будуть займатися довкіллям. Загалом за місяць в рамках акції області висадили понад 50 тисяч дерев і створили 15 гектарів молодого лісу. Садили дуб, ясен, клен, всі основні лісоутворюючі наші породи. Все це озеленено нашими силами, нашими працівниками і за участю
учнів, дітей, шкіл. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем». І шукали, і визволяли. В обласному центрі пройшла всеукраїнська олімпіада з пошуково-рятувальних робіт. Уже втретє її проводять на базі льотної академії. Цьогоріч за звання кращого змагалися 20 курсантів з Кіровограда, Харкова, Черкас та Вінниці. В перший день студенти складали теоретичний екзамен, наступного – іспит практичний. Як усе було далі в сюжеті? Змагатися у вправності курсанти вирушили на околицю Кіровограда. Смугу перешкод для них влаштували на лісопарковій. Тут вони мали виконати 7 завдань. Перше – орієнтування на місцевості за допомогою карти, компаса і за сонцем. Найскладніша частина олімпіади – впоратися з альпіністським спорядженням і подолати непрохідну місцевість. Учасник з Харкова Євген каже, освоїти техніку пересування крутими схилами з допомогою лише мотузки може кожен. Але для цього потрібно багато тренуватися. В принципі, немного, щоб зрозуміти принцип і робити не так довго, місяць, мабуть. Наступне випробування – надання першої медичної допомоги постраждалому. На манекені курсанти показують, як впоратися з епілептичним нападом, пораненнями та переломами. Завдання для майбутніх рятувальників підібрали такі, що імітують найпоширеніші випадки в реальному житті. Це звільнення потерпілого з-під завалу, його транспортування, пошук безвісті зниклих. Дуже часто люди іменно теряються, пропадають іменно в лісній місцевості, в горній місцевості при активному віддіху і так далі. А сам курс поисково-спасательних робіт, він предусматривает поиск людей в густонаселенных районах, в местах активного отдыха, тут в лесах, в горах. Тривали змагання декілька годин. Оцінювали вправність учасників, рятувальники, представники авіакомпанії та викладачі. За результатами всіх конкурсів перше місце вибороли курсанти Кіровоградської льотної академії. Друге і третє дісталося учасникам з Харкова. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем. Всеукраїнський фестиваль дитячої та юнацької творчості, присвячений Всесвітньому дню землі, завершився. Вже 18-й рік поспіль його організовує Кіровоградський обласний ДЮЦ. Конкурс тривав 3 дні. Тема цьогорічних змагань присвячена вибору професії. Близько 400 учасників з України і Росії змагалися у 3 номінаціях – громадська думка, художнє слово та образотворче мистецтво. Завершився фестиваль в обласній філармонії концертом і нагородженням переможців. Я дуже вболіваю за наших завжди, але приємно, що гран-при отримали представники Криму і Вінниці. Це є просто ще раз підтвердженням того, що ми не будемо будь-яким чином намагатися, якщо конкурси наші отримували наші. Потрібно, щоб перемагали найкращі. Я впевнений, що сьогодні перемогли найкращі, але достойні ви є всі. Я, якщо чесно, вперше на всеукраїнських таких мероприятиях приймаю участь. Мені дуже подобалось рівень організації, просто височайший, все таке ярке. Кіровоград просто удивляє. І в Кіровограді завершуються дні Генріха Нейгауза. 125-й день народження видатного земляка-композитора в обласному центрі святкували декілька днів. Підсумували урочистості концертом муніципального хору. Концерт зібрав аншлаг. У залі не вистачило місця для всіх охочих послухати хористів. За словами організаторів, репертуар для події був підібраний унікальний. Таку музику в живому виконанні можна почути нечасто. Мы поем мотет Баха, мы поем 4 покаянных мотета Пуленко, и мы поем 3 мотета Ницида, более современного автора. Музыка это сложная, ее практически редко, а может быть и никогда еще не слышали в Украине. Пришла послушать, можно окультуриться немножко от обыденности. Не зря пришла. Хоть не все видно, потому что зал маленький, хоть даже нету сцены, но все равно акустика великолепная, и мне очень нравится концерт. Танцювальний сезон розпочато. Сьогодні 500 кіровоградських активістів провели танцювальний флешмоб. Організатори наголошують, такого в Кіровограді не було з часів Майдансу. Готувалися до флешмобу 2 дні, проводили репетиції, розвішували листівки та анонсували захід у соцмережах. Акція має соціальну направленість і має назву «Живи». Мета – привернути увагу оточуючих до проблем дітей-сиріт. Был ребенок задействован в этой всей композиции, и вот он олицетворял как раз добро и одновременно такую, знаете как, ну, возможно, сироту, которая пытается обратить на себя внимание, которая бегает между обществом, которая кричит всем, а его вот отталкивают и не хотят принимать. Он нашел свое все-таки пристанище и не остался одиноким. Сейчас.
А повну версію флешмобу можна буде побачити у проєкті «Мальчишник» у програмі «Ранкова кава» на каналі «Кіровоград». На цьому випуск завершуємо, а у темі дня сьогодні ми зустрінемося із Ганною Сурковою, директором обласного центру дитячої та юнацької творчості. Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA». Ось вже 15-й рік поспіль, у третю суботу квітня, відзначається День навколишнього середовища України. І не тільки на словах, адже у багатьох містах країни проводяться різноманітні екологічні заходи. 2013 рік не став виключенням, і саме 20 квітня по всьому місті можна буде спостерігати компанії завзятих людей різного віку, які прийдуть на так званий з радянських часів суботник. Чи посприяє погода задоволенню від фізичної праці і надання естетичного вигляду природі навколо, ви дізнаєтесь просто за мить. Студія Анна Усікова, вітаю. Отже, по Кіровограду та області буде мало хмарно, без опадів. Вітер північно-східний – 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – 4,8 градусів, в день – 17-22 градуси тепла. Температура повітря по місту вночі – плюс 4, плюс 9, в день 18-22 градуси, вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген за годину. Гарного вам настрою, незалежно від погоди. І залишайтесь з нами на хвилі каналу «Кіровоград». У клану п'яти бойових котів. Кіровоградські майстри кунг-фу побували у Черкасах, в єдиному у Європі храмі воїнських мистецтв «Білий лотос». Вихованець спортивного клубу «Україна» семирічний Артем Бевзюк тут вперше. Я в цьому храмі перший раз. Мені подобалось ото там, де чорний колокол, іменно звук подобався. Я себя тут чувствую, как в раю. Мені прямо уходити не хочеться. Заснував храм у 91-му році голова школи вищого кунг-фу Ша Футфань, що у перекладі означає клан п'яти бойових котів, Володимир Скубаєв. Будівництво храму ще триває. Предстоїть зробити много, ще достроїти корпус один, тому що, щоб завершити вже окончательно. Ну і ряд об'єктів у храмі. Ну і зараз в процесі стройки храму. Усього на екскурсію до храму приїхали 20 кіровоградців. Очолює нашу делегацію директор клубу «Україна» Дмитро Поляченко. Він відвідує храм з 98-го року. Основатель школи Владимир Иванович Скубаев довгое время находился в Лаосе, в Таиланде. Непосредственно там изучал несколько школ кунг-фу, направление течения духовного развития, а также три школи муай-тай. Щороку у храмі приймають гостей з усіх куточків світу. Приїжджають люди для того, щоб привчитися к ученню, к нашому великому воїнському ученню зі всього світу, так як у нас філіали по всім странам Водійські, тепер вже бувшого Совєтського Союзу, СНД, а також Германія, Сполучені Штати Америки, Арабські Емірати, Греція. Кіровоградці відвідали зал для медитації та майданчик для занять бойовими мистецтвами. Головна концепція занять у «Білому лотосі» – гармонія фізичного і духовного розвитку людини, каже Дмитро Поляченко. Сила без духа, вона пуста. В той же час і дух без сили, він безпомощний. Навчання у школі вищого кунг-фу складається з п'яти етапів. Тигр, леопард, ягуар, пантера і кот. Тигр – це найначальна ступінь, в той час як кот – найвища ступінь. Артем Бевзюк поки що вивчає базову техніку школи чорного кота. Я там з Нічаком не виступав.
Я сначала так прибоялся с нунчаками, но потом уж понял, что это просто такое. Я сначала то сальто боялся сделать и ногой добить, то я не побоялся, потому что я знаю, что это я по-любому сделаю. Відтепер храм «Білий лотос» хлопець відвідуватиме щороку. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.